Повідомлень. На Рівненщині розпочалися жнива. Збирають та молотять ріпак. Фермери кажуть, цьогоріч проблем з урожаєм не буде, лише з його вартістю. Ціна на деякі культури пала майже удвічі. Усе через повномасштабну війну та порушену логістику. Сподіваються на вдалий експорт із сусідньою Польщею. Цього року власник фермерського господарства Леонтій Гомель сам буде керувати комбайном під час жнив. Перша культура, яку збирає – ріпак. З 2014 року працівника нашого комбайнера взяли в АТО, і я оце сідав і починав вже молотити на комбайні. Цьогоріч ріпаку засіяли 100 гектарів. Усього в обробітку у фермера їх понад 5 сотень. Далі збиратимуть яри ячмінь та пшеницю, які ще треба буде десь реалізувати. Закрились порти, не треба нікому твоєї продукції. Гроші, які був запас, закінчуються. Попереду посівна. Ще минулорічний врожай лежить на складі. Продати його теж за копійки не хочеться. Ціни на суміжні витрати ростуть, зерно падає і з кожним днем воно падає. От ми вчора почали молотити, приходить смс, що ріпак по 11 гривень беруть, сьогодні вже по 10 гривень беруть. З кожним днем ціна падає. Урожай ріпаку цьогоріч не гірший, ніж минулого року. Посушлива погода не створила проблем. Урожай на фоні середньорічних іде. У нас десь в районі так воно є 30 центнерів гразного. Я думаю, що трошки щось відбереться, ну центнерів 27 чистим буде. Усього ріпаку на Рівненщині засіяли близько 27 тисяч гектарів. Загальна посівна площа сільськогосподарських культур – 622 тисячі. З них третина під ранніми зерновими. Голова Асоціації фермерів Рівненщини каже, цьогоріч дещо пожертвували площами для сої та кукурудзи. Прогнозує невеликі проблеми з ціною на овочі, зокрема цибулю. Досить гарно показує себе озимий ячмінь. Тобто непогані показники. Як буде пшениця, ми побачимо. Прогнозуємо врожай на рівні 5-6 тонн з гектара. Це досить непоганий результат. Ще одна особливість сезону – ринок агрохімії та добрив. Левову частину з них завозили до України з Білорусі. Тепер фермери купують польські аналоги. Експорт з Білорусі припинився. Це раз. Два, ми не хочемо Білорусі купляти, не хочемо мати з ними діло. Польща нам допомагає. В Польщі беремо добриво, думаємо, будемо завозити. По ціні дуже велику роль зіграла зараз цінова політика. Білорусь і Росія закрилися, нема добрив, відповідно, Польща бере на себе все удар, так би мовити, і через неї треба все доставляти добриво. Логістика, диспаливо, все грає на ціну. Гірша ситуація на півдні та сході України. До росіяни крадуть чи спалюють урожай, нищать техніку. Те, що не можуть вкрасти, забрати росіяни, вони випалюють квадратами. Нас, дякувати Богу, цього немає, в нас спокійно збирається. Єдине, що, ну, в першу чергу, це психоемоційний стан людей такий нестандартний. А по суті, процес іде, і він, хліб буде зібраний, і він буде в коморі. Петро Олексієнко, 5 канал.